Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Ви знаєте, життя бере початок від слова. Ми вже казали, бо слово було у Бога, і слово було Бог. І слово сяє, як сонце, горить, як вогонь. І надихає, як зірочка ясна. Воно струменить джерельним гірським струмочком і може зцілювати, одухотворювати, нести радість і щастя. Слово тішить, слово навчає, слово біль і душі, із душі забирає. Це слово добре, щире, милосердне, слово народжене любов'ю. Сьогодні я й говоритиму про славослов'я. Ми вже знаємо про лихослів'я і про ту величезну шкоду, яку лихослів'я несе, скажімо, навіть у нашу долю. А от славослів'я, слово то яке? Хвалити, славити, дарувати благодать, бо в слові якраз Божому вона і є. Що ж це за такі слова, до яких я вас хочу звертати, привернути і надихнути? Вони дуже прості, але ж вони дуже значимі. Вони настільки, ми до них настільки звикли, що інколи навіть, проходимо мимо, але не задумуємось про те, що, яке ж значення воно дасть тій чи іншій людині, коли сказане з певною інтонацією і з певним станом душі. Я маю на увазі слова обереги, якими ми користуємося щоденно. Так, адже ми бажаємо доброго ранку, доброго вечора, дай Боже здоров'я, Боже тебе бережи, благослови тебе, Господи, в добру пору сказати, а в лиху помовчати. Ви бачите, це ж далеко не всі слова, які вони значимі у нашому житті. Давайте пригадаємо ми Тараса Шевченка, його вірш «Мені 13-й минало». Я хочу підкреслити в цьому вірші слово «молитва». Пам'ятаєте? А я собі у бур'яні молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось. Чому так весело було Господнє небо і село? Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, а далі реальність. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози. А далі, зверніть увагу, а дівчина при самій дорозі недалеко біля мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. І що ж сталося від людської доброти і привітного гарного слова? Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Я дивуюсь, не перестаю дивуватись о тій глибоко психологічній картині, яку зумів намалювати словом великий Кобзар, а в ньому правда. І хотілося б мені ось що сказати. Дуже важливо
і значиме буде слово тоді, коли в нього вірити, коли думки чисті, світлі, як кажуть, пророчі, коли серце налаштовано тільки на добрий лад, тільки на щирість і на любов. Тому, завершуючи нашу сьогоднішню зустріч, я кажу, хай добре слово не перестає, хай добре слово у майбутнє кличе. Благослови нас, Господи, на добро і радість, на щастя і любов. А ми зустрінемось.